Бит Андроса Поляса. Ту в Харкове. Ту в Польске. О! Соня, мы уважаем. И отче справа Андроса Поляса. Ту сон польский джинникаш. Може пан подтвердить? Документалиста. Документалиста. Ту сон хлопок с Дука. Дук то правый сектор. Дезертирен. Не ж дезертирен, только ему не даем становиска, так уже он антитеррористичної операції, бо то такий у нас сом Швіри Порошенка, який зраджаєм охотніші батальйони. І власне в агулі то хлопаці теж теж охотніші батальйони, ну добровольчі батальйони. І власне, о чому вже ні Бендон, ні правий сектор палили польской флаги, бо то швента жечь, як для українців, так і для поляков. Сон некто же были радикалы, которые, о, пачки, палим наши флаги, бо по той флаге червоно-чарной. Ну, сон был, 1 серпня. Бо сон люди, которые пачом, бо та флага вище над Лужком. Вище над Лужком у хлопаков, у жовнежи, они идут крев свою отдаем за Европу, оружие, за себе, за Украину и за Польски. Але они доведели еще же ОНР, не сон то поляцы. И нехтом палич, ну да. Нехтош палич. Я скажу только одно же. Так, поезд. Я уже 4 месяца живу на Украине. В Украине, сейчас мовим больше в Украине. В Луганске, в Донецке, але wszędzie wciąż się spotkałem z samą dobrocią. I nie mogę wskazać, żeby ktokolwiek... Tak, Polacy tu stoją razem z prawym sektorem. I żadnego palenia polskiej flagi. No nie chcą, bo to kurde... PiS zrobisz, PiS. Nie, wiecie co, nie róbmy... Ale facet był nawet tam, po drugiej stronie fronta. U tych, u terrorystów, bo on jest dokumentalista. І навіть потім, ну, такі стосунки, бо то поляці, зрозумте. Друже, коротше, що ми хочемо сказати? Польська і Україна разом. Ну да. Ми є друзі. Yeah. От, і як друзі, ми завжди будемо допомагати один одному, так? Ну я може вже, може не тлумачити, то все так зрозуміє. Так що, не надійте ще, таці фашисти з ДНР, которых пан Пілсудський, которых пан Пілсудський випердолив з Польщі і в 68-м випердолив і в 64-м. Не надійте ще, що нормальні українці не бендом палили польські флаги, бо то швентощ для нас теж. Все добре. Добре. Є ж набжитим, хто, о, бачите тут. Набжитим. Дуда. А? Дуда, я не знаю, если Дуда. Видно, час покажет, да? Ну, не, Дуда и уж показывал час. Он уж ганят из шинских швиров, зачем? И вам дальше.